Виходжу в ЕТР, хоча зайнятий зараз а, підготовкою а, нашої нової програми, програми а, освіти, конкретної окремої системи освіти, тому що. Деякі матеріали в навчальних закладах України, як я розумію, з всього цього, що я бачу, вони просто абсолютно не присутні. І поки я тут розбираюся з залізом, проводами і програмами, з'явилося звернення Івана Бубенчика, в якому він красивим політичним слогом. Звертаються до шановні українці, співвітчизники. А, я все ж таки пану Івану пропоную звертатися до них а, напряму. І при цьому не треба бути якимсь дуже там оратором чи ще чомусь. А, якщо людина щира, то люди побачать, що вона щира. бо а, Ті ж самі вибори під час Конгресу відбувалися в спілкуванні живому. І я завжди це пропоную всім спілкуватися з людьми, з ким до кого звертаюся на живу. Тому що тексти е можуть бути складені зовсім іншими людьми. І е коли читаєш цей текст, е враження таке, що пан Іван, Такий текст сам написати не, не міг. Добре, я хочу пройтись по цьому тексту і сказати свої думки з цього приводу, тому що о, чомусь постійно в будь-яких зверненнях о, Івана Бобенчика та його найближчого оточення йдуть звинувачування в, як мінімум, неетичних діях з моєї сторони. О, це в офіційних заявах. В неофіційних заявах йдуть розкази про шахрайство, про узурпацію влади якоїсь, якої ні в кого немає ніякої влади. Що ще? Біографія, там перемиваються тіски, члени семей чіпаються чомусь. Хоча ніхто не має ніяких претензій, наприклад, до сім'ї Івана Бубенчика. Проблема тільки з тим, що його син, наприклад, він використовував свою приватну картку на те, щоб отримувати допомогу. Тому не хтось його сина втягнув цей скандал. А це є політичним скандалом хто це не розуміє, а насамперед. Людина сама долучилася до цього, може намагалася допомогти батьку таким чином, чи ще щось. Це, ну якби їх власна справа, але коли е, справа стосується грошей громадян, то е, ця справа перестає бути власною. Я думаю, що українці особливо чутливі до таких моментів після того, як е, були вже сім'ї президентів. А Іван Бубенчик, якщо хто забув, конгресом був видвинутий на єдиного народного кандидата від Першого національно-українського конгресу. І я хочу зачитати вам це звернення і дати свої коментарі. І повторюю, я вважаю сторінку історії нашого руху, який пов'язаний з Іваном Бубенчиком, вже перегорнутою. Но Вчора здається, якщо я не помиляюсь, фінансовий комітет е, Національного українського конгресу, який е, засновано на постійній основі, раз такі проблеми з грошами у людей виникають, звернувся до пана Івана з проханням повернути, якщо не всі гроші, які люди давали, а люди давали повторюю по двом каналам. Можна сказати по трьом, Які це три канали. Перший канал це люди збиралися на заставу, тому що згідно українського законодавства встановили бар'єр, щоб я так розумію, щоб бідні люди не могли туди навіть потрапити. Застава на сьогоднішній день 2,5 мільйона гривень. це е, приблизно 100 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, який треба було всім гуртом зібрати і інформаційний відділ, е, і всі, ті, хто. Сьогодні кого пан Іван звинувачує в якійсь там узурпації влади, або там е якийсь Мусоліні чи Гітлер з'явився, і люди, які його там секта, і моляться на нього, і все, всі ці люди складали текст, де були наступні слова з миру поницю пошиємо сорочку. Це придумали ми. Це придумав не пан Іван, не його син, ні там, члени його сім'ї або його. Найближче оточення це робили ми. І ми дали цей заклик, і за 5 місяців напруженої роботи ім'я пана Івана стало відомим набагато більше, ніж воно було відомим, наприклад, на стан початку травня цього року. Перша, тобто, як би. Я не пам'ятаю, як я сказав. Тобто три потоки, да, грошей йшло. Перший, це на заставу цю. Люди збирали конкретно, щоб пан Іван мав е змогу потрапити в бюлетні передвиборчі. Другий поток грошей йшов на другий рахунок, яким ми з паном Іваном в розмові, в спілкуванні, на відеочаті. Ми з ним домовилися, що він свій рахунок приватний, так, з Приватбанку. Очищує від грошей, які там в нього сімейні, якісь особисті, і цей рахунок він виділяє повністю на те, щоб люди на нього збирали гроші на його предвиборчу діяльність. А це поїздки, зустрічі, подорожування Україною, агітація, роз'яснення на все це. Всі прекрасно розуміли, що пан Іван ну не повинен це робити там за кошт сімейного бюджету. І договорен договореність була відносно того, що пан Іван, а так як він людиною може бути зайнятою, він може вивчати програму, писати програму, з людьми зустрічатися, відповідати на запитання. Всім зрозуміло, що кандидат президента це серйозна справа. Тому було вирішено, що його особа, якій він довіряє більше за всіх, конкретно його син Юрій. Береться за те, щоб допомагати батьку і публікувати звіти, публікувати звіти щотижневі, де кожна копійчина, яка йде по цим рахункам, повинна показуватися, повинні показуватися там роздруковки з банку. І перед людьми треба звітуватися. Це елементарна, абсолютно елементарна. Етична поведінка сучасного політика, особливо народного політика. і особливо в країні, де настільки розповсюдження, розповсюджена цинічна брехня, як Україна. Я думаю, що нічого в цих вимогах не етичного або фюрерського нічого не було. Ніхто не казав слухай так, ми будемо збирати гроші, а от що ми будемо вважати там за потрібне, ми тобі будемо там виділяти. На щось там, на поїздки чи ще щось. Ніхто, якби була, самі подумайте, узурпація влади, узурпація е, грошових потоків чи ще що, е, справа ставилася саме так. І коли пан Іван починає розказувати: конгресмени не зробили мені те, конгресмени не розробили мене все, ніхто не збирався це робити, тому що пану Івану, як герою Майдану і е, війни за незалежність на Сході України, була надана повна довіра. Абсолютно повна довіра. Пан Іван вважався абсолютно порядною людиною, здатною на порядні поступки вчинки, чесною, відвертою, порядною. То чому цю людину треба якось там якийсь гестаповський контроль на цією людиною робити? Багато людей звинувачує конгресменів і мене особисто в тому, що ми. Треба було одразу там щось окремо, щоб не було спокуси? Зачекайте, зачекайте. А я вважаю, що спокуса повинна бути. Для чого? Щоб людина пройшла цей іспит. Якщо людина не проходить іспит з спокусою, коли мова йде за вибачаю за еквівалент 8 тисяч доларів, а 8 тисяч доларів це що? Це розтаможка за машину в Україні. То що ця людина буде робити, коли в неї буде можливість накласти лапу? На мільярди гривень. Що ця людина буде робити? Як ви вважаєте? Я вважаю, це спокуса повинна бути, і ми повинні побачити, як людина в умовах цієї спокуси себе поводить. Почалося з того. А, і третій поток, як я кажу, це люди, які вважають, що там, пана Івана, його сина, його сім'ю треба утримувати, треба вдягнути, треба нагодувати. Абсолютно немає ніяких з цим проблем. Ніхто не забороняв це робити. Одразу людям всім казали. Будь ласка, коли ви надаєте гроші на рахунки Івана Бубенчика, єдиного народного кандидата в президента України від Першого національного українського конгресу, будь ласка, вказуйте на що ви їх даєте конкретно. Будь ласка, вказуйте, чи ці гроші йдуть на заставу? Тоді вони йдуть на окремий рахунок в банку Авалі. Банк Аваль було вибрано, повторюю. Саме тому, що він є самим незалежним від корупційної системи України, і е, саме в цьому банку, наприклад, тримають е, свої гроші, е, рахунки поточні там по візам, по будь-яким там дипломатичним операціям тримає американське посольство. Тому після вивчення ситуації було запропоновано пану Івану піти в банк Аваль самолічно, особисто і відкрити цей рахунок, що він і зробив, і на цей рахунок. Люди направляли гроші, які вони помічали, що це йде на заставу. На рахунок Приватбанку пана Івана йшли гроші, ті люди помічали на громадську діяльність. І вже на якісь інші рахунки, які ми не, абсолютно не збиралися на них дивитися, не збиралися там їх контролювати чи ще щось. Пану Івану було запропоновано, щоб вони, якщо є благодійники, які хочуть допомагати пану Івану і його сім'ї. Будь ласка, робіть це це взагалі не проблема. Ніхто не дивився, де більше грошей, де де менше. Абсолютно повна свобода була в цьому. І е, сьогодні про мене розказують, який я дуче, да, там, фюрер і все таке інше. Ну, добре. Історію ви знаєте, що почались, е, якісь затримки з звітуванням. Звіти почали затримуватися. Потім ми побачили, що деякі люди почали звертатися і казати: було дві, два типу скарг в Службу безпеки, мені конкретно особисто люди писали, що гроші направили на заставу грошей на рахунках ніхто не бачить. Гроші просять на бензин кудись доїхати, а на картках лежить в п'ять разів більше, ніж просять. Тобто все почалося з того. Що Юрій Бубенчик отримав зауваження в групі модератори відносно невчасних звітів, що є неетичним, це є неетичним, це неправильний вчинок. Звітуватися треба чітко, в строк і дякувати за кожну копійчину. Це є нормальна лінія поведінки. Хто мені хоче зараз розказати, що ой, вони були дуже зайняті чимось, може він не встиг, може ще щось. Тоді людина могла, по-перше, попередити і написати в групу тих же модераторів, де багато людей, які якби, займаються інформаційною розголосом, агітацією, випрацьовуючи тактику перемоги Івана Бубенчика, де можна попередити цих людей, так роблять порядні люди. І, і кажуть: ми їдемо зараз на зустріч, у нас якийсь захід. Я не зможу звітуватися вчасно. Я вибачаюсь, але звіт буде на три дні пізніше. Нічого такого абсолютно не було. В цьому чаті модератори також знаходились Вікторія Бубенчик і Іван Бубенчик. Вони бачили всі розмови, вони бачили поведінку свого сина, наприклад, і людей дуже образило саме те, що вони жодного разу не втрутилися, жодного разу не зробили якесь зауваження. Вони абсолютно. Жодного разу не продемонстрували бажання командної роботи. Ось в чому проблема. Повторюю, почалося з того, що Юрій почав звітуватися з затримкою на три дні, на п'ять днів, потім на тиждень. Потім всі ці скарги пішли. Пішли скарги відносно того, що ну, гроші передаються, грошей не бачимо в звітах. Потім пішли скарги, що гроші просяться кудись доїхати. І е, насправді там лежить купа грошей і все одно просять. Момент, який я вважав самим неправильним, бо все інше можна перевірити, чи куди не туди гроші попали, чи може їх перевели з євро в гривню і поклали, а людина не помітили. Я на це ще спокійно реагував. Ну на що я відреагував одразу і мав розмову з паном Іваном? І я його інструктував, як. Не знаю, політехнолог, ідіолог, фюрер, як завгодно мене може називати. но я йому пояснював. Бо я розумів, що в Україні планка етичних норм опущена вже давно і досить низько. І люди можуть не помічати, що те, що вони роблять і вважають за нормальне, насправді є аморальне і не можна так робити. Тому в мене відбулася звичайна робоча розмова з паном Іваном Бубенчиком. Контакт я шукав два тижні, це щоб ви розуміли, які у нас комунікації з єдиним народним кандидатом в президенти були, від, з командиром закордонних частин Української повстанської армії. І такі ж погані комунікації були, наприклад, з командиром Другого легіону, який забезпечував безпосередню підтримку в деяких випадках і охорону, і транспорт, якщо треба, і організацію. Івана Бубенчика. Днем з вогнем знайти не можна було. І кожного разу він пояснював, я виключаю всі телефони, щоб СБУ там не подивилося, де я знаходжусь, вони там крутяться біля хати і все таке інше. Що сприймалося? Добре, ти боїшся щось СБУ побачить, де ти знаходишся. Ладно, ти все ж таки в режимі внутрішньої окупації, всі розуміють. Це було ще до слів, що він захищає весь український народ, він великий захисник. Великий захисник, який постійно. Щось натякав на якусь додаткову охорону, що там хтось повинен з першого або другого легіону постійно біля нього знаходитися і його охороняти, порівнював себе постійно з Сашком Білим і лісником. І коли Юрі зробили це зауваження відносно звітів, Юра почав вчити дорослих людей, які відпрацювали на передвиборчу програму Івана Бубенчика, відпахали за безкоштовно. Збиралися гроші лише на друковані матеріали, там на ці футболки. За ці гроші звітувалися чітко по копійці вчасно. Чого там пані Дашкевич навіть уявити собі не могла? Вона почала, коли все це почалось. Вона почала кричати нехай Юлія Федорова звітується. Її всі присоромили і сказали: а вона звітується щоразу, щотижнево, там і через скільки днів постійно, регулярно. Розумієте? І е, в мене була розмова з Іваном Бубенчиком, і я йому сказав: Іван, не можна просити у людей гроші, коли на рахунку гроші є. Це неправильно, це не етично, це не культурно, це не красиво. Ось все, що я сказав. Іван. Я бачу, що в твоєму оточенні, яке ти. Зобов'язаний контролювати, ти є відповідальною особою. Якщо ти називаєш свого сина помічником, ти відповідаєш за його вчинки тоді. Якщо ти називаєш пані Дашкевич своєю довіреною особою, ти відповідаєш за її вчинки. Ти повинен навести порядок в своєму оточенні. Ти не можеш так робити. Кандидат президенти, майбутній президент. Не може дозволяти цьому статися. Крапка. Тут це не ультиматум, це не вимоги фюрера, це аксіома сучасного розвинутого політичного естеблишменту. Будь-в якій нормальній країні. Людина не було готівки в кармані, взяла партійну картку, купила дві шоколадки відставці. Донька міністра сіла в машину державну, щоб доїхати до рапорта. Він вже не міністр. Жінка державного посадовця е, вирішила на халяву полетіти на Air Force One президентському літаку, і в інстаграмі запустила, як на трапі вона стоїть. Він вже не державний діяч. Це нормально, це є стандартом, до якого Україні обов'язково треба дійти. Інакше не буде сучасної могутньої новітньої України, а буде болото брехні, з якого всі втомилися і всі. Кричать і розказують, як нам тяжко, як нам треба з цього вилізти. Я вам пояснюю, що без цього фактору ну, ми з цього не виліземо. Це елементарна логіка. Причому тут фюрерство, Муссоліні, Гітлер чи ще щось? Я не розумію. Невже це так важко зрозуміти? Ну я думаю, деякі люди роблять вигляд, що вони цього не розуміють. Чому? Тому що знову задіян приватний інтерес. Задіян приватний інтерес. І коли Юрій зробили зауваження, ніхто не збирався, вибачте, мене, відкликати кандидатуру народного кандидата, нікому в голову таке не могло пройти. І Юра почав людей, дорослих, старших за себе, вчити, куди треба направляти гроші. Він почав там розказувати, і в групі модераторів було купа людей, які є свідками всіх цих подій. Багато людей, які кажуть, ми з самого початку бачили, як розвивався цей конфлікт, цей політичний скандал. І Юра почав розказувати, а що це ви на футболки там витрачалися? Ну, причому це ж не те, що Юра дав гроші на футболки. Ні, це люди збирали гроші на футболки. А що ви там на газети витрачалися? Ви б краще ці гроші перевели всі сюди, до нас на заставу. Елементарна, ну, я не знаю, дурня чи що це таке. Бо якби на ті футболки і газети, то і на заставу менше грошей йшло. І він почав звинувачувати, що ви за те, що ви неправильно тут політику фінансову розводите, у нас лише 8% грошей на заставу. Іван в розмовах демонстрував мені занепокоєність розміром застави. На що я йому відповів? Що ми, діаспоряни, хто працює? 10 тисяч доларів це може великі гроші, але одночасно, якщо спланувати, 10 тисяч доларів може знайти декілька людей, які підтримують ідею. І ми обов'язково гарантій 100% немає. але вже багато людей мені сказали: не буде вистачати, щось будемо придумувати, будемо докладувати звідси з Америки, з Європи. Тобто, це була не проблема. Далі я звернув увагу на занепокоєність пані Дашкевич тим, що якась частина грошей, скажімо так, застрягла в Америці, коли ми зробили gofund програму, і люди почали насилати гроші на єдиного народного кандидата в президенти, на заставу ці гроші йшли, це було одразу сказано. І потім після атаки цих порохоботів, чи хто там, що там за боти, цей аккаунт я отримав листа, що багато. Скарг поступає, і вони вимушені цю компанію закрити. Вони її закрили, гроші були переведені в американський банк, і ці гроші там. І пані Дашкевич дуже хвилювалося, як це так, як це так, ми тут в обносках ходимо. Ми тут те, ми, нам нема за що їздити. Там гроші. І вона постійно на мене, ну не те, що тиснула, але начекала, що коли ж ці гроші вже будуть там. Ну я сказав, ці гроші. Підуть на заставу єдиного народного кандидата, коли буде створено офіційний рахунок згідно українського законодавства, бо там треба звітуватися за кожну копійчину. І тоді ці гроші будуть переведені в гривню і покладені на цей рахунок. І тоді, в графі, в графі, звідки прийшли ці гроші, можна буде вказати, що ці гроші прийшли від діаспорян там Сполучених Штатів, Європи, ще когось хто там. Як правило, це заробітчани, які відправляли гроші, використовуючи цю кампанію. Яке тут фюрерство, я не розумію. Яке тут... Ну, добре. Ладно. Це пояснювати істину, нема більш наблагодарної справи, ніж пояснювати істину. Дайте. Я зачитаю вам цю, це звернення. І якщо ви в ньому не знайдете ніякої фальши або брехні, то. Ну, то що я можу тоді сказати? Я знайшов це звернення популістичним, яке грає, грається просто на якісь патріотичних відчуттях, відчуттях національної ідентифікації і на тому, що українці опалилися на шахраях вже дуже багато разів? Шановні українці співвітчизники! В травні цього року в Празі відбувся перший український національний конгрес, на якому півтори сотні громадян України та діаспори шукали вихід з паски олігархічного правління, в яку потрапила наша держава. Повністю погоджуюся з цим е, початком, вступом, окрім того, що це було півтори сотні громадян України. Пан Іван Бубенчик та його команда е, не мають. Статистики не мають абсолютно ніяких документів. Чому? Тому що пан Іван Бубенчик, до речі, потрапив на конгрес навіть поза е, загальними правилами, він не подавав біографію, він не подавав ніякої анкети. Пана Івана Бубенчика було запрошено як свідка злочинів е, е, МВС і прокуратури. Бо, ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте порядок денний роботи конгресу. Розглядалися виступи свідків, і вже на е, обґрунтування цих виступів та відеоматеріалів. Пам'ятаєте, майже півдня за ці три доби роботи конгресу пішло на те, щоб проглянути відеоматеріали, відеодокази злочинів злочинів е, співпрацівників МВС України та прокуратури. Пан Іван потрапив на конгрес не як делегат, конгресмен там е, людина, яка Написала, що хоче приймати участь у конгресі. Він потрапив як свідок. Його запросили, і е, організатором його поїздки була пані Дашкевич. А фіна фінансували його поїздку навіть представники закордонних частин Української повстанської армії. Е, Виконуючи обов'язки командира, котрих на той момент я був. Е, Тобто, пан Іван не знає точну кількість конгресменів, і я повторюю, що максимальна кількість конгресменів була в перший день, і вона була максимальною саме за того, що була також, я пам'ятаю, команда спортсменів якихсь, українських, які захищали а, честь та гідність держави на спортивних змаганнях в Празі. І їх було здається, 5 чи 7 людей, і вони підійшли до нас і попросилися. Прийняти участь хоча б в одному дні. Це був день, коли була е, найбільша кількість конгресменів або учасників конгресу, якщо правильно казати. І їх було е, 131 чи 132. Я можу підняти документи, в мене все тут під рукою. Хто не знає, я вам зачитаю, що написано на цих бірках. У мене в руках зошит від відвідування зали. І, на жаль, я не. Ем, зачекайте секундочку, чи я зможу перекинути і зробити дзеркально. Так, вибачаю за те, що почав ЕТР неправильно. Тепер ви зможете прочитати. Зошит відвідування зали Першого національного українського конгресу 24 травня, 26 травня, Прага, Чехія. Бачите, так? Да? 18 рік. Тут я заборонив писати прізвище для того, щоб якийсь засланий казачок не міг зробити фотографію. І реєстраційні номери доходять аж до 212. Якщо ви подивитесь, бачите, 212 номер. О, я не помилився. Всього в перший день роботи конгресу 132 людини. Хоча реєстраційний номер доходить до 212, го це враховуючи людей, які подали заявку, отримали реєстраційний номер, але не з'явилися на конгресі. Пан Іван, твоя команда, яка тобі красиві тексти пише. Не півтори сотні. 132 було людини в перший день, коли була максимальна кількість учасників конгресу. Потім 5 чи 7 людей, оця. Спортивна команда, члени цієї спортивної команди покинули зал. Було багато людей, які сказали, я зможу лише на перший день приїхати. Були люди, які казали, я зможу лише перших два дня бути, а потім мені треба їхати. Було різні абсолютно людські ситуації. Тому, е читаємо заяву далі. На ньому було прийнято ряд рішень, серед яких визнання сучасної влади злочинною та оголошене про створення незалежних владних структур. Так, то, також там було обрано народного кандидата в президенти України. А, я дуже прошу тих, хто пише ці тексти, не маніпулювати словами і писати конкретно. Писати конкретно. Там було обрано єдиного Народного кандидата в президенти України від Першого національного українського конгресу. Бо коли ви пишете неправильно, люди починають казати: от вони там президента вже якогось обрали, от у них там свій президент. Ви пам'ятаєте всі ці вкиди на соціальних мережах, які відбувалися, треба правильно називати, як було єдиний народний кандидат президента України від... Першого національного українського конгресу, тобто перший національний український конгрес, який оголосив Верховну Раду дисфункційно-корупційною організацією, який оголосив МВС злочинну організацію, Генеральну прокуратуру з усіма підрозділами, включно військової, злочинними організаціями, він е, також запропонував українському суспільству єдиного народного кандидата в президента України якого було обрано під час праймеріс, який цей конгрес провів? Не розказував, що ми проведемо праймеріс, як це казав Саакашвілі, да? і Ліза Богуцька, там, і всі інші? Не розказував, яка влада злочинна, а конкретно прийняв рішення? В мене запитання до пана Івана Бубенчика. Мене запитання до його команди. Хто був автором? Порядку денної роботи Конгресу. Хто сів і розписав, що буде відбуватися в перший день, що буде відбуватися в другий день, що буде відбуватися в третій день, Хто сів і розклав комбінацію? Яке саме рішення повинен цей Конгрес прийняти? І що для цього треба зробити? А для цього треба, наприклад, запросити свідків. Їм треба дати регламент. Їм треба виступити на початку, щоб потім конгресмени, учасники конгресу, обміркувавши інформацію і зрозумівши, що саме ставиться на голосування, проголосували. Хто був автором всього цього? Я дам вам маленьку підказку: адміністратором, сторінці в Фейсбуці, на якій відбувалися всі офіційні оголошення, і яка називається. Перший національний український конгрес є Рустам Ташбаю. Якщо ви звернетеся до адміністрації Фейсбуку, то ви побачите, вони можуть, я думаю, надати вам інформацію, що ця сторінка належить її єдиним адміністратором, є Рустам Ташбаю. Пізніше я ввів додаткового одного адміністратора на випадок, якщо мене буде забанено. Бо був такий момент, коли мене за цього Реведжука чи хто там. Забанили на місяць, і в мене не було навіть можливості щось пустити на цій сторінці. А тепер ви розказуєте про те, що автором, єдинолічним, чи як це сказати, фюрером, фюрером цього процесу, давайте називати речі своїми вінами, фюрером роботи першого Національного українського конгресу був Рустам Ташбаю. Йому ніхто не підказував. Я пам'ятаю запитання: невже цей водій такий розумний? Так, да, він такий розумний. Не... Не консультувався ні з якими українськими політиками або силами, або відомими людьми. Не консультувався ні з якими американськими політиками, бо їм, чесно кажучи, до спини, що у вас відбувається. Розумієте? Коли Тажбаю побачив, що всім до спини, що у вас відбувається, він зрозумів, що треба діяти самостійно, інакше нічого ніколи не буде зроблено. Ну, фюрер Тажбаю в цьому відношенні. Однозначно, фюрер. І я пишаюся. А ви зараз пишете, як, як, як ви там, народ України зібрався да, і зробив Конгрес? Ну, давайте почитаємо далі. На ньому було прийнято ряд рішень, визнання сучасної влади злочине, оголошено. Все добре. Це зрозуміло. На жаль, після проведення цього зібрання його ініціатор, громадянин Америки Рустам Ташбаєв. Замість того, аби виконувати рішення Конгресу, зосередився на власному піарі, оголосив про існування так званого Ташбаївського руху. Пане Іван Бубенчик, я дуже прошу вас не брехати. Тому що, коли ви оцей текст, який вам склали, постите на своїй сторінці, ви несете за нього відповідальність. І за свої слова і вчинки треба. Відповідати в сучасному культурному суспільстві, а не тільки в якомусь там блатному е, світі, який живе по поняттям. Як це було в 90-х роках, да? за базар відвіч, там, чи за наколочку, е, там все згідно Шури каретно. За свої слова треба відповідати. На жаль, після проведення цього зібрання його ініціатор громадянин Америки Рустам Тажбаєв. Ви забули, що Рустам Ташбаєв є громадянином України. І Рустам Ташбаєв. Голосував разом з усіма, використовуючи свій український паспорт, паспорт громадянина України. І всім, хто мав право голосу, а 132 максимального числа учасників Конгресу, не кожен мав право голосу. Були представники діаспори, які втратили своє українське громадянство. Був е, журналіст чешський, який не мав права голосувати. Були різні люди, в яких не було права голосу. З цих 132 людей, мінус спортсмени. А в першому, першому першого дня здається, я взагалі не пам'ятаю, чи були якісь голосування, але ну, я можу перевірити протокол, який теж в мене на руках. Кожний голос, кожна подія, кожний чин на цьому конгресі в мене у вигляді документів в мене в руках. А у вас нема нічого, бо ви були запрошені свідком. А сьогодні ви готуєтесь ну, Прибили гвізком собі корону на голову і е, не збирайтеся її знімати, як я бачу. Так от Рустам Ташбаєв, не треба маніпулювати громадянин Америки. Рустам Ташбаєв громадянин України з пропискою Житомирською, якщо ви не знали. Ну, ви, я розумію, тут до, спів... до відчуттів співвітчизників, о, якесь там воділа з Америки, да? який, до речі, розписав, Розпорядок роботи Конгресу, на який ви потрапили. Замість того, аби виконувати рішення Конгресу, зосередився на власному піарі. А, пан а, Іван, ви скільки легіонів у нас створили? Бо це було рішення конгресу, щоб Руставому Ташбаєву надати повноваження створювати Українську національну армію на території України. Ви скільки. Людей, я вибачаюсь, завербували в розвідку закордонних часин Української повстанської армії. Хоч одного. Ви скільки людям надали кодовий номер, який є паролем, за, за котрим вони пізнають, що до них звертається не СБУшник, ФСБшник чи ще якесь одоробло. а... Саме керівництво закордонних частин Української повстанської армії. Хоч один код мені називете. Добре, скажіть мені, за яким принципом присвоюється цей код? Чи, може, мапу сітку покажете мені, де ці коди беруться? Ви призначили хоч одного командира Української національної народної армії. Ви надали хоч один наказ організаційний. А це було все те, що рішеннями Конгресу повинен був робити Рустам Ташбаю. вже на посаді командира, а не виконуючого обов'язки. Командира закордонних частин Української повстанської армії. Чим я займаюсь по сьогодні? І 80% моїх сил, енергії та наснаги уходить на те, щоб як маленьких дітей розвести по куткам, щоб вони між собою не лаялися. І я ще повинен дивитися, чи людина честі і героїзму не крисить якісь гроші за, за спиною усіх. Зосередився на власному піарі. Шановний пан Іван Бубенчик, Тажбав Рустам зосередився на власному піарі після того, як він зрозумів, що Майдани. Та мирні акції протесту ні до чого не приводять. Тоді, тоді Рустам Ташбаєв, зосереджившись на власному піарі, почав доносити до людей свої ідеї. Люди цей піар побачили, люди ці ідеї почули, і Рустам Ташбаєв з кабіни траку скликав, організував та провів перший Національний український конгрес. На який ви поїхали в якості свідка, а пані Дашкевич о, у якості, здається, вашого охоронця. Захиснику України і українського народу треба було такого охоронця, я так розумію. Бо вона так представляла, що вона охоронець ваш. І дуже боялася відпустити вас в номер з другим чоловіком. Ну, то ваша власна справа. Там були деякі дивні люди, але не мені судити. Зосередився на власному піарі, оголосив про існування так званого ташбаївського руху. Де ви це оголошення знайшли, пан Іван? Або люди, які пишуть вам цей текст. Де я оголошував про заснування власного Ташбаївського руху? Ніколи цього не робив. Слово рух пішло не від мене. Слово рух пішло від людей, які були на конгресі, які були в інформаційному відділі і піарили вас, пан Іван, після закінчення. Першого національно-українського конгресу, якщо і був піар, то вибачте мене, це був піар Івана Бубенчика, якого з невідомого там героя Майдану треба було зробити людину відому на всю країну як першого, національного, як першого народного кандидата в президенти, як першу справжню альтернативу крадіям та брехунам. Пан Іван! Ми вас, народу України, запропонували як альтернативу крадіям та брехунам. То на що ви брешете? І що ви, ну добре, як мінімум, дозволяли красти? То що це за альтернатива? Ось в чому ділема, Ось в чому проблема! А ви ніяк не можете зрозуміти. А ви ходили і два місяці думали, яка ж там схема, яка ж там схема, що там теж баю? Ні, він не мене хотів обрати, він хотів цього Якимовіча обрати. Він там Семенченко щось цитер. А тут не вийшло, тут народ України розумний, і він вибрав мене, а не Якімовиче. Та вам до того, Якимвиче, вибачте мене, ще теж довго. І теж герой Майдану, і теж герой війни. І на блокаді його бачив. Не застяв проти СБУшників піти. А ви щось про СБУшників, бачу щось небагато вас сміливості. Вам треба, вибачте, роту присилати з Києва, щоб вас охороняли. Оголосив про існування так званого тажбайського руху брехня, пан Іван. Фізично створивши маргінальну політичну секту з жорстким підпорядкуванням лідеру. Тажбаюському руху ніхто не підпорядковується Тажбаєву. І рух так назвали люди. І я завжди був проти цього. І я завжди казав, назовіть якось по-іншому. А підпорядкованість жорстка йде в лавах Української національної армії. Чому? Тому що ми будуємо систему, яка повинна здолати систему, яка вже має вишкіл, яка вже має статути, яка має командирів, яка має виконання наказу. І яка має ще до цього ресурси як народні у вигляді пограбування, у вигляді цих грабіжницьких податків, так ще олігархи з Карманчика докинуть командиру підрозділу, якщо треба щось зробити таке. ну, Цікаве. І проти них ви хочете, щоб Таж що, не робив принцип військової організації? То ви ж військовий. Ви не розумієте це? Я думаю, що ви прекрасно все розумієте. Ви просто вашу совість і ваші очі заполонила жага до грошей, які зараз на цих рахунках. І ви готові будь-кого виваліти в лайні, аби ці гроші у вас, народ України, не забрав назад. Бо ви почали їх використовувати не по призначенню. Виявилось, що всі його попередні розмови про демократичні засади, про необхідність відновлення влади народу були лише солодкою приманкою для того, щоб аби утвердити себе в якості новітнього фюрера української нації. Фюрера чого Української нації. Пан Іван, Мені здається, ви погано знаєте історію України. Ну, я її вивчав. Не знаю, як ви її вивчали, я її вивчав. В українській нації фюрери не приживаються і довго не тримаються. Це така нація, вона вольнолюбна. Я українську націю завжди порівнював з англосаксами. Тому що англосакси взяли і змусили короля прибути на острів і підписати першу, перший документ, який обмежував владу монарху. Незважаючи на те, що він пішов, знайшов кришу собі у вигляді французького кузена, чи хто там був, і військо собою провіз французьке. Це йому не допомогло. Саме англосакси створили парламент. Саме вони зробили двопалатним, щоб, не було, щоб було менше можливостей для корупції. І це була Британія. Саме Британія, Імперія Британська, яка завойовувала стільки, вона. Також несла демократію. І потім ті, хто від неї відпочкувався у вигляді молодої американської нації, вони ще більш розвинули ці демократичні засади. І я завжди порівнював українців з англосаксами. Я завжди казав, що німецька бюрократія, або грецьке розгільдяйство, або російське нелюдське кровожерливе так звана культура, вони чужді українській нації. Українська нація це нація вольнолюбних, працьовитих людей. Вони найбільш за все схожі на англосаксів. Лише емоційність в них італійська. Це все, що я завжди казав. Ви можете перелопатити тисячі моїх етерів, і ви не знайдете нічого, що відрізняється від цього ствердження. І саме тому я вважаю, що англосаксонська система демократії, моральних цінностей та моделі економіки. Підходить до українського суспільства української нації краще, ніж будь-що. Краще, ніж будь-що. Я в цьому впевнений на тисячу відсотків. Бо я знаю і тих, і я знаю і тих. І нікого ви не знайдете з політиків, політологів, хто там програми, який пише, щоб він був на моєму місці. Нема такого, що 20 років прожив там і 20 років прожив там. І не просто прожив. Зачинившись в якоїсь там діаспорі і е, ходить і е, купляється на Брайтон Біч. Ні, я асимілювався повністю. Як в українському суспільстві, бо я був асимілюваний з 4 років, так і в американському. І я вивчив і ту, і ту сторону краще забудь кого. Не ви, пан Іван, а я. Не Василь Любарець, а я. Не Наливайченко, або Юля. А я, і навіть на Саакашвілі, який в Америці був лише студентом. І він бачив життя студента. А я був підприємцем, робітником, власником е, свого бізнесу. І банкрутився. Ну, не повністю ну, майже банкрутився. І в голих ходив, і в босих, і в заможніх. І всю цю систему вивчив. От і до, як вона працює. Саме тому я її пропоную. А ви розказуєте про якесь фюресто. Та мені це не треба. Мені не треба це. Якби я хотів бути фюрером, я вже ходив там, підлизував Геращенко та Вакулу вже давно, ще з 15-го року в мене була така можливість. Вони мене бачили, і Юрій Береза, і Тетарук. Я в Народному фронті був би зараз, ну, мінімум п'ятою людиною. Мінімум. Ви що в цьому сумніваєте з моїми здібностями? І не крутив би ніяку баранку і ходив би там Гоголем. І розказував, як треба жити. Но я обрав правду. Я обрав чесність. Я обрав шанси української нації на заможнє життя, а не просто бути якимось там підпивалою, який потім будуть шанси стати якимось фюрером, хоча б там місцевої партії. Мені це не треба, мене це не цікавить. У мене друга шкала координат, у мене друга шкала цінностей. Іван, пан Іван! Соромно повинно бути, що ви, мабуть, за своєю шкалою цінностей або свого близького оточення судите мене. Вам це не зрозуміти. Я для вас інопланетянин. Ви ніколи не зрозумієте те, про що писав у своїх спогадах кращий ас Другої світової війни Ерік Хартман, який лише в 43-му році потрапив на Східний фронт. Але збив більше, ніж 350 літаків супротивника, як правило, Червоної армії. Коли він був в полоні, бо американців віддали, совєтським, він писав в своїх спогадах. Коли руський бачить, що в тебе була можливість вкрасти і при цьому втекти від наслідків, і ти цього не зробив, вони вважають тебе ідіотом. Тому, пан Іван. Я розумію, що ви вважаєте мене ідіотом. Як це так? Є можливість стати фюрером, і людина добровольно від цього відмовляється? Як це так? Є можливість впасти на потоки грошей, і людина від цього відмовляється? Ну, я для вас іншої планети. Нічого не поробиш? Він почав скування та шантаж усіх, хто насмілився мати власну думку, хто намагається йому заперечити. Пан Іван, а, цькування, те, що ви називаєте цькування, да, це було е, відносно людей, які вирішили, що Конгрес це чергова кормушка фінансово. Пан Старов'єров прибув назад свій Харків, яким з дивом він взагалі потрапив на конгрес, бо він е, кордона пересікав один раз в своєму житті ще під час, мені здається, Радянського Союзу, чи що в Польщу він їхав. Він від нас вимагав якийсь, Офіційних запрошень від конгресу, або військово з мокрою круглою гербовою печаткою, ще якусь хірню, аби пересікти кордон, бо він боявся, що прикордонники його не випустять. Це вже після ну, того, що без віз навіть з'явився і все таке інше. Отакий Совок Репаний повернувся з конгресу. І що він почав робити? Бо він його звільнено там за неадекватну поведінку з лав Збройних сил України. Він там з ними тягається, судиться і живе на військову пенсію, яка є невеличкою. Да? Там не знаю, 1600, може, гривень на місяць тоді складали пенсія. Що ця людина робить в першу чергу, коли повертається з конгресу? Чи вона е, долучається до інформаційної якоїсь групи е, з наміром е, піарити вас, пан Іван Бубенчик, щоб ви стали президентом України? Згідно рішень конгресу? Згідно довіри, яку я особисто вам надав, і всі інші. Ні. Пан е, Старовєров вдягає берет якийсь там військовий, е, починає якийсь стріми, і в стрімах всіх він наголошує на тому, що ось ця картка Приватбанка, я конгресмен кидайте гроші. На що йому було зроблено зауваження? Йому було сказано: якщо ти жебракуєш і збираєш гроші з людей, в жодному разі при цьому не повинно бути будь е, ну, спогади про конгрес. Слово конгрес там бути не повинно, слово конгресмен там бути не повинно. Бо це є неетичним, Но пан старовіров в цьому нічого поганого не бачив. Зробили йому таке зауваження, потім ще одне зауваження. Потім багато скар, що він ходить там про Путіна щось питає по, по вулицям Харкова з мікрофончиком журналіста себе вдає ще щось. І потім все закінчилося тим все закінчилося тим, що е пан Старовіров запустив. Інфографіку, яка зроблена в Санкт Петербурзі, за державним замовленням, це я точно знаю, російського уряду, де йде політика така, що росіяни та українці, народи-брати обнімаються там, там у українця значок Росії триколор, у росіянина значок України. Це все якісь там олігархи, все придумали, а ми страждаємо, давайте брататися. Брататися можна. Але після того, як російський народ відкличе свою цю думу, чи що там у них, відкличе рішення вводити війська в Крим, поверне Крим і вибачиться перед українським народом. Також припинить спонсорувати, вже не кажучи про особисту участь всяких там щити, Владивостока, там, звідки завгодно, з Санкт-Петербурга, з Москви, які поїхали, взяли зброю і поїхали на сафарі. Вбивати українців на їх рідній українській землі. От тоді ми тільки тоді, коли все це буде скомпенсовано матеріально і морально, тільки тоді може може, українці може розглянути питання про якесь братання чи визнавання когось братами. Пан цього явно не розуміє. І пану Старовірову було сказано, що це остання крапля, і за твою проросійську агітацію тебе вилучають зла в організації. І ти тепер ніхто. Йди там і тусуйся. То це як у пана Івана Бубенчика називається і його агітаторів, який він почав цкування та шантаж усіх, хто насмілився мати власну думку? Пан Іван! Медведчук теж має власну думку. Прислухаємося! Вова Путін має власну думку. Давайте її будемо сприймати, і він має на неї право. Хто ще має власну думку? Сєпери, які встановили блокпост з подачі Геращенків та Ваковів і шмалали наших воїнів, принизливо знущалися над всією українською нацією. Ви собі уявляєте, що стоять і гіловці, мусульмани, і шмонають американських морських піхотинців і кажуть їм, от тільки три рожка патронів та одну гранату. Ви собі уявляєте, цей сюр. І це ви називаєте чим? Право на свою думку. Хто вас ще цікавить? Саук? Пан Саук це ще один зрадник, якого вилучено злав, якого буде позбавлено. Звання конгресмена, якщо таке взагалі існує, пан Салк повернувся в Францію. Дуже сильно нам розказував, щоб ніхто ж його не знав, не дай Боже, в обличчя там не бачив. Дуже сильно шифрувався. Сьогодні він нашифрується, він почав відео робити да, вже давно. О. І е, до пана Савка були питання щодо його біографії, бо вона була якась, як то сказати, занадто героїчна. Занадто героїчна для випускника. МВС на Овищу України. А ті, хто, вибачте, були в системи Мусорській, у нас до них пильна увага. Не просто потрапив в Національну гвардію, там батальйон НГУ якийсь там під час війни. Це ще можна зрозуміти. Ні, випускник, якого вчили, як знущатися над власним народом. Бо там вчать саме цьому. І якась була дуже дивна біографія. І було пару плям на цій біографії. І виникла підозра до пана Савка, що є абсолютно нормальним. Бо ніяка організація або революція нічого не варта, якщо вона не вміє себе захистити. Це сказав один з найрезультативніших найрезультатив... результ... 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 вибачте, революціонерів в світовій історії Володимир Ульяну. І ми вирішили дати йому час і простір, щоб він себе проявив. Пан Саук проявив себе тим, що він почав е, знову звертатися до людей і казати, е, ну, заявив, що він волонтер, завжди був, буде, і ну, це в нього така професія. Я бачу, у вас це, це Рустам Ташбаєв, якийсь сраний водій траку. Це Рустам Ташбаєву пахати по 14 годин, фюреру Ташбаєву, вибачаюсь, давайте вже правильно реалі будемо називати. А у нас є захисник народу. Палець палець, який не ударить, а щоб йому і гроші дали, і ще охорону. Бо він такий захисник. І у нас є волонтер, який каже, давайте скинемося всі по 10 гривень і одне одному допоможемо. Пану Сауку зробили зауваження раз. У пана Саука ну, він дуже хотів, хотів бути командиром. Його офіційно призначили командиром. Два. У пана Саука два рази спитали звіт. Якась мамбо джамбо замість звіту. І пан Саук зафлудив, зафлудив абсолютно. Що мої приватні меседжі, що приватні меседжі моєї дружини, що будь-кого. Що я повинен робити? Як оце, оце не так робиться. І Почав ще не почав нічого не організував, вже почав всім розказувати, як правильно треба робити. То роби. Роби на своїй ділянці. Тому що фюрер та байов, Дуче. Запропонував наступний алгоритм надати кожному командиру легіону або підрозділу закордонних частин свободу дії. Не повну. В межах Кодексу честі та статуту, що є здоровим глуздом. Але в організаційних моментах майже абсолютно повну. Для чого? Для двох задач. Перша задача. Подивитися. Який проявить людина організаційні здібності, на що вона здатня. Друге, може, ця людина придумає модель кращу, ніж з усім своїм військовим та менеджерським досвідом Тажбаєв. І тоді цю модель ми можемо розповсюджити по всій організації. Логічно? Логічно, я думаю. Отакий От фюрер Тажбаєв. Жорстке вимагання, щоб слава Тажбаєву кожного разу відповідайте. Кожного разу славте його і портретики на стіну повісти з Тажбаєвим. А як же? Ну, фюрер? Люди на мене дивляться, коли командир 4-го легіону каже: я не Ташбаєвець і взагалі з Рустамом себе там якось не асоціюю. Люди на мене дивляться, ти його ще не зняв? Ти його ще не погнав? Ні, я його не погнав. Він має право на свою власну позицію і думку. От такий вам дучий фюрер! Ну ви ж це не розумієте? Ви ж, пан Іван, швиденько б такого прибрали, я думаю, да? бо не відповідає політиці. Скування та шантаж усіх, хто намагається мати власну думку, хто намагається йому заперечити. Я сперечаюсь щодня з найближчими друзями, з побратимами, посестрами. Ми сперечаємося, ми обговорюємо. Іноді дуже часто я стаю емоційний. І я в цьому правий. Чому? Тому що мені легше, в мене більше багаж знань і досвіду, ніж з людьми, з якими я сперечаюсь. Вони оперують лише тим обмеженим досвідом, на жаль, який в них є. І тому, може, я не маю права виходити з себе, але іноді я виходжу з себе. Але це не означає, що я цих людей ненавиджу, або я прикриваю або присікаю будь-яку ініціативу. Я навпаки пропоную вам нарешті. Перестати сидіти на дупі і чекати, коли хтось прийде і порядок наведе, а наводити його самим. У лава Хуна, в політичному крилі, під час участі в Конгресі. Це все Тажбаїв вам пропонує. Фюрер, вибачаюсь, е, Адольфович Тажбаєв. Читаємо далі вашу брехню. Бо це, пане Іван, є брехня, за яку ви несете відповідальність як людина, яка контролює свою сторінку. А замість того, щоб виконувати свою обіцянку за допомогою таємної екзекюти карати кримінальних владних злочинців, винних в катуваннях та вбивствах людей. Проголосив, що буде фізично наказувати всіх зрадників, тобто тих, хто хоче покинути його угрупування та лави, створеної ним українською народною армією. Ну, слава Богу, ви хоч визнаєте, що створеною мною Української народної армії, Шановний пан Іван, для того, щоб таємна екзекюта когось карала, для цього треба, щоб запрацювали паралельні органи влади, народні органи влади у вигляді Конституційно-кримінальної комісії та. Українського народного трибуналу. Для цього треба знайти людей, пояснити їм. Ці люди повинні мати е, юридичний якийсь до, досвід, е, загострене відчуття справедливості. І е, для їх безпеки їх повинно бути багато і е, повинна відбуватися ротація. І вони не повинні навіть знати одне одного, вони не повинні знати навіть ім'я та прізвище підозрюваних. Зрозуміло, так? Це величезна титанична праця. Це Потребує ресурсів. Але весь час і всі ресурси були віддані вам, покладені вам під ноги, тому що ми вам довірилися. Тому що створити паралельні органи влади це одне, а прийти до влади і використати державні ресурси, почистивши їх зав... ну, завчасно, це зовсім інше. Тому ставка була зроблена на вас, на вашу перемогу. Як президента. І тому була занедбана робота в інших напрямках. Все, що вдавалося трошки займатися, вона займатися розвідкою, теж частково, бо розвідка потребує гігантських грошей. Людину треба висмокнути свого міста. Перевести його географічно в іншу точку і там посадити на 5 діб, щоб він сидів там, та ще щоб ротація була 2-3, може людини. І щоб вони робили це для елементарної, самої простої операції спецслужб під назвою наружне спостереження. На це треба гроші, а грошей не було. Все вам віддали, вам віддали на вашу перемогу. Щоб ніхто по кущам потім не сидів, щоб ви стали президентом. І з командою однодумців навести порядок, використовуючи вже державні ресурси, за які народ і так заплатив. Але ви цього ніколи не зрозуміли. Проголосив, що буде фізично наказувати всіх зрадників. Тажбаю такого не проголошував. Не розказуйте брехні. В статуті написано, що за вигляди. Брехні, різновиди брехні, саме такі, як саботаж, шпигунство та зрада, ми будемо застосовувати фізичне покарання проти тих членів організації, які на це підуть. Чому? Тому що, коли в свободі зробив свою кар'єру, пан Махніцький отримав владні повноваження, зрадив партію. Зрадив однодумців, зрадив українську націю, набив кишені і залишився яким? Безкарним. Тому якщо ми пропагуємо ідеї закінчення безкарності, ери безкарності в Україні, ми, поч... ми повинні це на власному прикладі. Пан Іван. Ви ж цього не зрозуміли? Ви ж не зрозуміли, що якщо ми кажемо, що ми будемо жити, будувати без брехні, то брехати не можна. А ви вирішили, що на новому цьому поїзді ви проїдете стареньким вагончиком? Не проїдете, не вдалося. Так сталося. Нащирно для руху. Так. Удар сильний завдано, дуже сильний. Але те, що нас не вбиває, робить нас сильніше. Ми продемонстрували, як ми можемо відповідати за свої слова. І наші слова були нульова толерантність до брехні. Отримати по Western Юніон 150 євро на заставу президента і не покласти їх на рахунок це є різноводом брехні, пан Іван. І це не пройде і не пройшло. Ви вчепилися зараз за ці скільки 7-8 тисяч доларів. Це ціна за вашу честь та совість, Ось скільки вона коштує. Я думаю, що ви продешевили. Мені вас дуже шкода. І ви кітуп під хвіст. Кинули все? Весь той імідж, всю ту до вас повагу як до учасника Майдану та учасника бойових дій на Сході України. Кожного, я так розумію, своя ціна. Українська народна армія. Остання таким чином стає приватною армією, за допомогою якої цей дуче хоче задовольнити свої диктаторські амбіції. Ну, маячня є маячня, тут нема що коментувати навіть. Зрозуміло, що погодитися з подібним я не міг. І коли Рассел Таш, його американське ім'я, остатньо усвідомив, що маніпулювати мною в нього не вийде, розпочав компанію з моєї дискредитації. Пане Іван, як вам можна маніпулювати, якщо з вами два тижні ну, не можна розмовляти навіть? Якщо вас ніхто навіть не спитав, де це ви постійно роз'їжджаєте за народні гроші, то що це за маніпуляція була, я щось не розумію? Коли вам взагалі ніхто нічого не казав, а один раз чи два зробили зауваження вашому сину, що він часно звіти не публікує, то що це за маніпуляції були? Ви від мене скільки разів на місяць чули? Один? Два максимум? Це я вами так маніпулював? Ви мені що? Звітувалися, де ви? Чим ви займаєтеся? Страшенний фюрер-маніпулятор, ти бачиш? Розпочав компанію з моєї дискредитації, проголосивши прямо, що відношення відзивають свою підтримку. Пане Іван, я відзивав свою підтримку, коли я побачив, що ви нормально і спокійно ставитеся до людей, які є нечесними і які крадуть гроші. Хто це не розуміє? Я. Повторюю і називаю речі своїми іменами. Отримати гроші від заробітчан, наприклад, за кордоном, і не покласти їх на той рахунок, і не позвітуватися, це вкрасти їх. Це їх вкрасти. Взяти гроші, які вам дали на передвиборчу діяльність, і замість цього витрачати на щось інше це їх вкрасти. І я вас не звинувати в тому, що ви крадете. Но ви є співучасником. Цього розкрадання грошей. Якщо ваша довірена особа, пані Дашкевич цим займається, якщо Роман Стойка, комбат чесний, вдягається і тактично рукавички вдягається за ці гроші. Вибачайте мене. Якщо ваш син цим займається, якщо піцю їсте там і все таке інше з рахунку, який повинен йти на вашу громадську діяльність, то це розкрадання. І ці люди, ці гроші крали, а ви їх кришували. Може, ви не чіпали на рахунки на ваше ім'я, наприклад. То без вас там ніяк не обійтись. Не може Роман Стойка взяти вашу карточку і піти зняти гроші. Ну, може, ви йому пін-код дали. То хто відповідальний? Хто дав пін-код? І зараз ви мені кажете, що я проти вас щось розпочав. Та мені гадки не було і думки, що ви. Продасте свою честь за сраних 7 тисяч доларів, які зараз там на заставі сидять, а насправді трошки більше, які ви не показали, ніколи не звітувалися і звітуватися не збираєтесь. Мені гадки таке не приходило, що людина, яка могла піти ризикувати своїм життям, так дешево продасть свою совість. Я вам відкрито заявляю, що ви продали свою совість. Ви зрадник. Ви зрадили людей. Ви не зраджували на Майдані? Ви не зраджували на Сході? Но коли ви пройшли ті іспити? Саме головний іспит, іспит з покусою. Ви не пройшли. Ви зрадили українську націю, до якої ви зараз так пафосно звертаєтесь, намагаючись облити мене брудом. Відзиваю свою підтримку. Це саме по собі є нечесним і підступним прийомом, бо всі, хто стежить за діяльністю та знають, що будь-яке бажання вождя є беззаперечним наказом для підлеглих. Маячню не придумайте, пан Іван. Ви звикли до вождів, до фюрерів. А тут демократія. Ви не розумієте цього? Зараз я вам в цифрах покажу. Бо ви тут почали розписувати рішення, вже конгресменів вам стали нелегитимні, хоча під час. Опитування роботи комісії вас конкретно спитали, рішення конгресменів для вас є обов'язковими для, для виконання чи ні? І таке ж саме питання отримав я. І ми однаково на нього відповіли, що так, ці рішення для нас є обов'язковими для виконання. То я вам зараз нагадаю, і в цифрах вам покажу ваші півтори сотні конгресменів. Бо поїхав, витягнув лотерейний білет, навіть назви конгресу не вивчив. Назви Конгресу не вивчив. Конгрес назвати правильно не міг перших пару місяців. І нещодавно, коли цей скандал почався, все одно і неправильно назвав. То там вже радники вже навчили, як правильно називається, да? А тепер ви будете розказувати, скільки там було делегатів. Легітимна це тільки чи нелегітимна. Зараз я вам все розкажу. Не переживайте. У нас все, документи є, і печатка, да? і, і все, що треба. Тобто пролунала команда ФАС, після чого мене звинуватили на промовірних фінансових витратах для перевірки, чого створила комісія по етиці. Шановний е, пан Іван, ніякої команди ФАС не було. Я сказав свою особисту думку відносно підтримки вас як чесної, порядної людини, бо я побачив, що там щось якась підмочена чесність та порядність. А це, вибачте, дуже строго в американському суспільстві. Я ж є також громадянином Америки. так? Да? Ви не забули про це вказати. В цьому суспільстві дуже строгості. У вас може там, та, подумаєш, вкрав, що тут таке. Да? У нас ні. Тому я відізвав і я запропонував людям вирішити це питання. Я, до речі, міг це питання вирішити наказом. Фюрер Ташбай мог видати наказ, в якому він оголосив би, що. Є підозри конкретні на розкрадання грошей від людини, за яку проголосував конгрес, і наказом своїм, бо в мене повноваження виконавчого органу між конгресами, якщо ви цього не знали, і надав мені це перший Національний український конгрес. І ви там паспорт піднімали і за це голосували. Ви мені надали ці повноваження, пан Іван. Нагадую вам. І я міг просто дати якийсь наказ і сказати, все, ця людина, але я цього не зробив. Бо я можу бути емоційним, я можу помилятися. Може, вас хтось хотів очорнити. Я, до речі, це теж не е, скидав старес, цю версію. Може хтось проліз ваше оточення саме з метою саботувати чесну людину? В той час, коли ви вже визначились, який я шахрай і як я Семенченко і Порошенко щось там мучу на тому конгресі, ну тут ви сплутали наші плани. Так би у нас були плани, пане Іван, да ніколи б ви там не балотувалися і в цих праймеріз, навіть на гарматний постріл, вас ніхто б не підпустив. Ви цього теж не можете зрозуміти. В той час, коли ви думали, який я шахрай, я в цей час продовжував думати, що ви чесна людина, і що до вас хтось заліз туди, втерся в довіру і саботує вас. І тому я запропонував скликати комісію за зразком. Демократичності Сполучених Штатів Америки. ви ніколи не чули, що в прямому етері звітувався міністр оборони України і відповідав на запитання депутатів Верховної Ради різних абсолютно фракцій, якісь ці запитання можуть бути м'якими і дружно поставленими, бо ця людина може ну, є з їх партії або ще щось. Але політичні конкуренти, ви розумієте. Що будуть забивати як мамонта своїми питаннями. І саме цю модель я запропонував. Я запропонував, щоб з найгіршої ситуації, яка виникла справжнього політичного скандалу, ми зробили найкраще. Щоб в цій ситуації ми продемонстрували, що ми є силою правди, що ми є новою силою. І я запропонував не суділіще зробити, як це пані Дашкевич, ваша ну, наближена особа, довірена особа, за вашими її словами. Називає, а я запропонував, щоб і мене і вас розп'яли на хресті, щоб і мене і вас зап... поставили всі запитання, які, як то кажуть, вітають в повітрі. І щоб люди побачили на свої власні очі, не тільки почули слова або прочитали текст, незрозуміло ким написаний, а щоб люди, а українці дуже розумні люди, вони чогось їм не вистачає, я знаю. Ми всі знаємо. Но по розуму ці люди, коли побачать обличчя та очі людини, вони одразу все бачать. Це у українців не забереш. І я хотів, щоб українці подивилися на мене, фюрера, який віддав команду Фас, і на вас, чесну, незапля... незаплямовану людину, на яку Ташбаєв зрежисував э, э, цілу там э, спочатку, там на конгресі він щось зрежисував, а тепер він зрежисував, щоб вас там. Заплямити, забруднити. Пане Іван, піцу треба було не жерти за народні гроші, то й у теж багато не було б ніяких причин вас плямувати. Не здається, ні? Ну добре, ладно, що тут доказувати. Але фінансових, ані, етичних злов... ані фінансових, ані етичних зловживань комісія не знайшла, що не завадило їй поставити на інтернет голосування питання про недовіру. Ну, якщо на чорне казати біле, дуже довго, то комусь, може, в очах побіліє. Ну, Більшості людей адекватних цей прийом не пройде. Але чомусь на Рустаму Тажбаєву, який на численні рази брехав. Пан Іван, де я брехав? Ну, Наведіть мені приклад брехні. Бахвалився. Чим? Траком, який мені купив, за вашими словами, Порошенко. Що це за підкуп такий? Купили замість того, щоб дати грошей, да? ось тобі Ташбаю за те, що відпрацював на пороха. Да? Ось тобі гроші. Ні, знаєш що, ось тобі е, гроші на сокиру, бери ту сокиру, і вали ліс, і коли ти його повалиш і продаш, і тоді тобі будуть гроші. Це що це за схема така? Ой, я вже не знаю, сміятися чи плакатися. Та демонстрував на адресу багатьох людей образи, ну, коли мене пане Іван люди ображають, я можу образити у відповідь. Це ви мене будете судити, чи що? Це мене коли ще назвали рукою Кремля, скажіть. Вас ще не викликали тоді в прокуратуру. Це коли сказали, що я на Медведчука працюю. А коли казали, що я, я вам скажу, в лютому сказали, що я на Юлю працюю. Ригівка Черкас, в СБУ побігла. СБУ мені дзвонило і були вимушені вони записати розмову, щоб надати інформацію, що ніяких незаконних якби, дій з боку Рустама Ташбаєва не помічено. Мене ображали постійно, тільки я ступив на землю України. Я був в шоці. У мене був культурний шок після Америки, що людину. В Україні можна так легко образити. Людину можна назвати ким завгодно і при цьому абсолютно не відповідати за свої слова. Я звик, що тут я цю людину можу взяти в суд. І цю людину, цей суд роздіне, труси останні зніме, якщо він сказав неправду. Тому тут люди міркують дуже добре і збирають спочатку факти, а вже потім висказують свою думку відносно якоїсь персоналі. А в Україні. Кого завгодно можна би назвати зрадником чим завгодно. І ніякої відповідальності нема. Мене дуже багато ображали. І в ліс возили, знаєте, да? і все, що завгодно. Тому я можу образити когось у відповідь і це не вам судити. І не ви... вам давати мені право це робити. Погрози та нецензурну лексику. А мені Івану Бобенчику, якого ніхто подібного звернути не може, звинуватити не може. Пан Іван! Якщо ви в рот набрали води і з людьми взагалі не спілкуєтеся, то guess what? Знаєте, що станеться? Ха -ха -ха. Від вас жодного матюка ніхто не почує. Від вас взагалі ніхто нічого не почує. Взагалі ніхто нічого не почує від вас, бо ви нічого не кажете. За вас пишуть тексти, за вас там бігають, захищаються, але цей захист, він настільки жалюгідний, патетик. Це називається американською мовою, що вони вас ще більше опустили в це багно? Ніж, може, ви заслуговуєте. На щастя, лише третина конгресменів виявилась настільки зазомбована, та ж баю, зомбує, я поняв, що проголосувала по вказівці аризонського царька Шановні конгресмени, хто голосував? 44 людини. Скажіть, я вам вказував, як вам голосувати? Я думаю, що після цього теро, я думаю, конгресменам треба зробити, може, якесь звернення, якісь листи Івану, напишіть і розкажіть, як я вам вказував, як саме вам голосувати. Хоч одному. Хоч одному. Навіть там я не знаю, якому прихильнику або супротивнику в мене. Як людини, як там, не знаю, з моїх ідей чи ще щось. Хоч одному. Я хоч натякнув, як голосувати. Бо це дитя, це немовля. Демократичних процесів, який я намагаюся з вами народити, я не можу на нього підняти руку, пане Іван. Ви не розумієте, ви на свого сина б руку підняли? Я впевнений, що ні. Я на це руку підняти не можу. Тільки я почну з кимось домовлятися, все. Це початок кінця. Тому я не можу цього робити. Тому я, як яструб Аризонський царьок, сижу і дивлюсь. Щоб ви себе не ганьбили, щоб ви не брехали і не крали. Бо це буде початок кінця. І тільки це явище ми виявляємо, ми спочатку попереджаємо, ми надаємо шанс виправитися. І якщо на це людина не реагує, тоді вона робить це умисно. Якщо вона умисно робить направду різновид брехні, нахер з пляжу! Отакий фюрер біснувати! На щастя, лише третина конгресменів виявилась настільки зазомбована, що проголосували по вказівці Аризонського церкви. Інші були проти, бо взагалі не брали участь в цьому фарсі. Але усім, хто знайомий з основами права, зрозуміло, що яким би не був результат цього фейкового голосування, червоно виділи, приймати будь-яке рішення щодо мене може виключно той самий орган, який мене обрав. Пан Іван Бубенчик: орган, який вас обрав, Є створений Рустамом Ташбаєвим, американським громадянином. Царком Аризонським, хто є тут ще? Дуче. А де Дуче ділося? Дуче, вже що, відреагували? А, окей, далі. Закінчення, да? Таким чином можна константувати. Оце ви всю брехню і псевдологіку написали, а тепер ви робите висновок, да? Що ініціатор конгресу зі своїми підлабузниками, яких всі є, до речі, більш ніж чомусь. Сам зрадив ідею просування президента, кандидата від народу. Тобто зрадив і Україну. Я ідею просування кандидата від народу не зрадив. І я запропонував цю ідею перший, і я її підтримую по сьогодні. Якщо я відмовляюсь підтримувати людину, яка стала на шлях брехні, і це ви хочете назвати зрадою, то це не зрада. Це вірність, вірність народу України, це вірність української нації, яку обрехали і обікрали, і продовжують це робити. Це вірність української державності і це запобігання повторення того сценарію, який вже люди на собі відчули багато разів. Це і вірність. А той, хто починає до грошей. Ручки ліпнуть. Той, я вважаю, зрадник. Той, хто починає виношувати якісь схеми, плани, хто там, кого куди просуває, в той час, коли, коли е, зворотня сторона взагалі про це не думає, лише працює на перемогу цієї людини, на користь, на піар, на відомість, на шанси під час е, передвиборчих змагань, то це є зрада. Пан Іван, коли. Ми з вами спілкувалися останнього разу, коли ви сказали це слово западло, яке ви так е, і ваші однодумці е, почали цілу кампанію розказувати, що Тажбаюсь з вас витягнув це слово чим? розплавленими кліщами якимись, чи ще? Я вас так підвів до цього, щоб ви це сказали. Ну, нашу ви цю маячню кажете? Нащо ви розказуєте брехню та маячню, що я вам сказав іти місити тісто чи класти плітку? Плітка від вас ну, пролунала, я взагалі про Плітку нічого не казав. Коли ви сказали, що ви славетний захисник українського народу, і це не ваша справа, тоді я вас спитав, а люди, які теж були на фронті і на Майдані, вони чомусь відкрили піцу ветерана і місять тісто і кладуть інгредієнти і годують людей. Це я вас з клещами витягував, щоб ви сказали слово западло. Бо ви мені відповіли на це. Що ти не розумієш і ніколи не зрозумієш. Но мені западло місити тісто та класти плітку. Це були ваші власні слова. І ви це прекрасно знаєте. Це я силою з вас ці слова витягував. Це я сценарій Ташбаєва так... про сценарій це все, да? Це я про сценарій, що ви гроші використовували не так, та вас благали наведьте порядок. Вас благали! Ви наша надія! Не саботуйте це. Я вірю в те, що час розставиться на свої місця. Понад усе для них, тобто для мене, моїх однодумців, спрацювала манія власної величі, величі та зухвальства. Ну, на цю сентенцію я навіть відповідати нічого не буду. Після того, що сталося, я прийняв рішення ініціювати скликання Всеукраїнського національного конгресу. На якому збираються оголосити предвиборчу програму народного кандидата в президенти України? Запрошую усіх, хто має палке серце, хто плекає надію на краще майбутнє для своїх дітей, хто не збирається складати зброю в боротьбі з внутрішньою та зовнішньою окупацією, не дозволимо правити та зупинимо диктатуру, під яким гаслом в якому вигляді вони намагалися нав'язати народу свою волю. Слава Україні та її героям, Іван Бубенчик, захисник та слуга свого народу. Поведінки слуги я щось не побачив. Поведінки захисника може раніше було, але я вас, пане, вам не знав. З того моменту, як я з вами познайомився, поведінки захисника я теж дуже сильно не бачив. Ну, то таке. Народу українському свою волю та жбаю. Та будь-хто з порядних людей не нав'язує. Вам. Ніхто в двері не дзвонить. Пане Іване, я до вас додому не прийшов і в двері не постукався і не сказав йди на конгрес бо мені треба свої схеми зробити, бо я хочу бути фюрером, сісти на потоки і е, за народні грошики нічого не робити. А проголошувати себе ангелом українського народу, або ідеологом українського народу, або захисником українського народу, або ще кимось, кому впадло працювати, бо він великий політик, повинен в костюмці. Костюмчик у Кроватка, там манікюрчик на ногтях, як у Наліваченка, і всі ці діла. Я цього не робив. Не треба мене в цьому звинувачувати. Ви, пане Іван, вирішили що? організацію Конгрес. Спроба не вдалася. Я думаю, і не вдасться. Вона не вдасться тому, що ви не вмієте з людьми спілкуватися. Ви не маєте абсолютно ніяких ідей. Коли вас питають, ви е, спочатку, перших три місяці, включно е, події на конгресі, ви постійно вказували пальцем на Рустама Ташбаєва. Я сидів в коридорі під час фінальних перегонів е, праймерис, готував звернення до урядів Сполучених Штатів та розвинутих держав. І я постійно чув і мені було дуже неприємно, що коли вас питали. Питання конкретне по політиці, там по економіці, ви казали, як Рустам Ташбаєв скаже. Я технічний кандидат. А от вони прийдуть і вони до краще за мене розуміються. Ну, ви це сказали стільки разів, що мені було неприємно, і якось я почував себе не дуже, бо це Оце було культ лічності. Ви розвивали. Мій. Ви мій культ лічності якийсь там розвивали, замість того, щоб встати і відповісти. Бо знань у вас немає, ви нічого в цьому Ну, не бум-бум, ви не розумієте в цьому нічого. Від вас все, що треба було, бути чесною, порядною, криштально прозорою людиною. Та ви і це навіть не змогли зробити. І ви будете пропонувати програму. Хто? Пані Дашкевич напише, чи е, ця жінка четвертого го тисячоріччя, вона вже вирішила, що вона вже буде другою леді країни, чи мобільна моторна пані в Верховній Раді, представник президента майбутній, пані Мобіла. Ну, ви прикалуєтесь, чи що? Ви інше, як красти, брехати і когось облити лайном, більш ви нічого не вмієте. Ви що, економічну модель запропонуєте? Та ви більшовицьке гасло запропонуєте. Ви ні на що більш не здатні? Чи мечню якусь? Все населення повинно виходити, що п'ятниці на віччя і вирішувати, прокласти там дорогу Борисполі 2 км чи ні. Ну, це ідіоте. Я, виб... Я вибачаюсь, ідіоти. А про землю, коли ви починаєте розказувати, то я вже точно не знаю, чи мені сміятися, чи мені плакати. І ви хочете бути заможніми. Але при цьому земля повинна бути під контролем фактичним державних чиновників. А які традиції в українських державних чиновників? Що це за каста людей така? Давайте подумаємо. А, це брехуни, зрадники і крадії. То це ви їм доручите. Земельку українську, да? Менеджувати, менеджерами бути. Ну, при цьому вони будуть розказувати, це все ваше! У вас буде відсоток. Ось вам 50 копійок в місяць рента за українську землю. А інше де буде, не знаєте? У жінки військового прокурора Матіуса. Будуть яхти і все інше на вашій українській земельці. Ладно, цей цирк пора закінчувати. Шановні, порядні, адекватні, розумні люди. Немає значення, ви є прихильниками ідеї Ташбаєва, чи ви є учасниками Ташбаївського руху. Я вас дуже прошу. Не вставляйте в суперечки з цими людьми. Не розказуйте їм нічого. Там нема що розказувати. Давайте на цій матері вже остаточно перевернемо цю сторінку. Подивимося, що буде 18 числа. Бо дуже схоже на те. Повторюю, пана в білій. Балаклаві я ні в чому не звинувачую і не підозрюю. Час розставить все на свої місця. Ніколи я не буду робити поспішних висновків. Я цією маячнею не займаюся. Но участь великого друга Тарути Василя Любарця та цієї їх так званої програми, ці цієві і всі ці діла. Вони, якби. Змушують засмутитися трошки з цього. І якщо там з'явиться е, також найвеликий в історії України захисник народу України, і там почнеться якесь дійство про по, по якимсь кликанням конгресів чи ще щось, ви пам'ятаєте, чому конгрес був скликано в Чехії? Багато людей задавало якісь, е, ну хто справді не розумів, а деякі давали себе якісь наївних і казали, ні, справжній конгрес повинен проходити в Україні, ну так. Члени Організації українських націоналістів у му році чомусь так не думали. Не думали. І чомусь вони навіть оголосили, що будуть, начебто, збиратися в Празі, а зібралися в Відні. Чому вони так робили? Тому що вони ставали на шлях справжньої боротьби. Я розумію, що багато людей думає, що шлях справжньої боротьби зараз ми побачимо купу відсічених голов. До цього треба бути готовим. Якщо ми почнемо відсікати голови, тобто карати за злочини, і не будемо ми до цього готові, як за кордоном, так і на території України закінчиться все усім, чим завжди в Україні закінчувалося. Бо в них дуже багато сили, в них дуже багато ресурсів. А у нас народний кандидат не може дійти до офіційних виборів. Розумієте? Ну це сміх і гріх вже. У Нас дуже слабко з людським матеріалом, з кваліфікаційними якостями і всім іншим. Це не є якоюсь одговоркою. Є висококваліфіковані люди, є рішучі люди, є люди, які будуть здійснювати рішення Конгресу, Українського народного трибуналу. Но якщо ми не будемо достатньо сильні, ми цих людей зрадимо. Ми їх кинемо в полум'я, і вони там згорять. А ми не зможемо їх захистити. Тому організацію треба продовжувати розбудовувати. Хто там буде називати приватну армію, хай називають чим завгодно. Більш ліберальної і дисциплінованої організації я поки що не бачу. Організація, де люди об'єднуються навколо загальної мети, їх скріплює між собою правда і висока етика поведінки згідно кодексу честі. І вони навчаються, вони становляться краще за своєю освітою, і вони проходять вишкіл. Як в діяльності, так, якщо треба, то будуть їздити в ліс, в табора і вчитися тому, чому повинен, що повинен міти будь-який небайдужий громадянин України. Цей процес буде продовжуватися. В нього будуть намагатися втрутитися тарути, шмути, інші повії. Це нормально. Нічого страшного в цьому не бачу. Але ми завжди будемо на крок, на два попереду них. Чому? Тому що вони теж обмежені. Вони міркують свої шкалі цінностей та координат. Вони очікують поведінки дикунів. А ми з наших лав, з дикунів, яким я теж був колись. Нічого поганого в цьому нема. Це просто факт такий неприємний. Ми з дикунів зробимо сучасних солдат. І ми їх переможемо. І все починається з того, що не треба брехати. Не треба брехати. Треба за собою дивитися і не мати подвійних стандартів. Бо називати те, що сталося так, як воно є. І бути правдивим це не зраджувати. Це навпаки бути вірним гаслом Україна понад усе. Бо нам потрібна чесна і чиста Україна. Тоді вона стане супердержавою. Тоді вона стане могутньою. Я не хочу Україну розвинутою державою. Просто розвинуту державу. Італія є розвинутою державою, Греція є розвинутою державою. Ні. Я вірю в те, що Україна може стати супердержавою. Вона має для цього ресурси. Дуже гарний генофонд з величезним потенціалом, величезний потенціал природних ресурсів. Все вона для цього має. Просто треба закінчити це божевілля. Треба закінчити ці ігрища, коли один збрехав, другий перебрехав, а третій ще зверху набрехав. І тоді люди, 80% своєї життєвої енергії, витрачають на розборки, на з'ясування відносин. Чи я кажу неправду, чи я кажу не те, що відбувається в Україні? Саме це відбувається. Ми з цим закінчуємо за допомогою статуту, за допомогою Кодексу честі, за допомогою того клею, який повинен нас всіх склеїти разом. Це станеться не одразу з кожним. Не можна е, жити подвійними стандартами, напівбрехати, там якийсь написав, всі брешуть мінімум 4 рази на день. Це вже вас, ну, при, призвичили вже прищепили цей вже стереотип, що це нормально, всі ж брешуть 4 рази на день на добу. Ні. Цього не можна робити. Але це станеться не одразу. Треба отримати зауваження. Треба отримати попередження. Так. Треба десь щось на розголос винести. А далі відбувається фільтрація. Людина, яка згідно теорії Чарльза Дарвіна, може. Поміняти себе і пристосуватися до нової шкали координат справжніх етичних цінностей, ця людина піде далі. Людина, яка не здатна на це, і це продемонстрували деякі навіть поважні учасники нашого руху. Вона повинна відсіятися, вона не проходить через фільтр. Вона пройшла через грубий фільтр, а через тонкий вже пройти не може, не може себе пересилити, не може себе змінити. Це є абсолютно нормальним конструктивним процесом. Кажу вам це як ідеолог, як філософ, але не як фюрер. Дякую за увагу і сподіваюся, що ми нарешті перевернемо цю сторінку. Якщо пан Іван Бубенчик не поверне гроші на заставу, які було запропоновано, що якщо хтось все одно хоче підтримувати пана Івана в його е шансах на президентство, то ці всі гроші, хто затребує, комітет прозоро, абсолютно публічно, всі ці гроші поверне, і люди вільні знову направити їх Івану Бубенчику. І Іван Бубенчик має право там якусь предвиборчу свою кампанію робити або йти на вибори як будь-який громадянин України, який згідно закон... предвиборчого законодавства, відповідає кваліфікаційно. Це було запропоновано. Ніякого фюрерства, узурпаторства, нічого в цьому теж, ну, може, хтось знайде, але я в цьому не бачу. я Вважаю, що це абсолютно справедливо. Але дуже багато людей, які давали гроші на заставу, кажуть про те, що хочуть, щоб ці гроші пішли або на заставу людини, яку оберуть люди нову, або хоча б на розвиток організації, якщо буде прийнято рішення взагалі не приймати ніякої участі в цих виборах 19-го року, мається на увазі. Багато людей написало мені. Пишуть іншим, що вони хотіли, щоб їх гроші були використані так. Тому, пан Іван Бубенчик, ви такий захисник і слуга народу України. Почуйте, будь ласка, цих людей. Якщо ви хочете запропонувати ну, якусь іншу модель, як ви повернете цим людям і гроші, бо вони будуть їх вимагати, я впевнений. І вони можуть дійти навіть до того, що вони просто почнуть на вас писати заяви, бо є все ж таки, ми прийняли. Поправки і доповнення до Кримінального кодексу України і Кримінально-процесуального кодексу України, тим самим продемонструвавши, що ми ці закони визнаємо. Тобто, в Кримінальному Кодексі є стаття за шахрайство. Це коли людина збирає гроші на одне, як в 12 2012 році, да? пам'ятаєте? Астралбіт, на який ви працювали російську компанію, збираються гроші на акції, начебто. Холдингової кампанії, а насправді це фінансова піраміда, і люди своїх грошей більш ніколи не бачать. У вас же такий епізод в житті був. Не повторюйте його в умовах війни, в умовах е громадського неспокою і е величезного роздратування людей. Якщо у вас є засоб повернути ці гроші, будь ласка, я думаю, що ви, як людина честі, повинні це зробити. Вам був засіб запропонований. Фінансовим комітетом Національно-Українського конгресу. Це буде постійно діючі органи, думаю. Висновки люди зробили свої з ситуації. Вам було запропоновано повернути всі ці гроші, і люди, які скажуть, що ми хочемо забрати ці гроші з цього фонду і е, продовжуємо там, чи все одно вважаємо вас зрадниками, а Іван Бубенчик там герой, чесна людина. Ми хочемо підтримувати без ніяких перепон. Кожна копійка буде повернена таким людям, і вони можуть знову її перевести до вас. Я думаю, прекрасним піар-ходом, давайте я вам як вже спеціаліст по піару, і само піару, я вам поясню. Прекрасним ходом буде, якщо, уявіть собі, ви ці 200 тисяч гривень і 1020 доларів повертаєте в комітет фінансового конгресу, абсолютно всі люди. Вимагають свої гроші назад, і комітет звітується і всім показує кожну копійчину, кожен долар, кожну гривню відправляє. І через тиждень всі ці гроші назад у вас. Виявляєте, довіру людей? Оце було б класним піар-ходом. Я б зробив саме так. Дякую за увагу. Всього найкращого, друзі. Я буду зараз працювати над проєктом нашої освітної програми.